У Козельщинській центральній лікарні запрацював рентген-апарат. Медичне обладнання вдалося передати з Німеччини завдяки плідній співпраці народного депутата України Олексія Мовчана із благодійниками. Під час робочого візиту народний обранець зустрівся із головою Козельщинської об'єднаної територіальної громади Олександром Троцьким, відвідав медичний заклад та поспілкувався із персоналом. Лікарі підтверджують, що він вже в роботі, вони його використовують і для діагностування різних видів захворювань. Плюс його сильна сторона – це те, що його можна використовувати під час операції. А в Козельщинській лікарні є операційна. Це вже енне обладнання, яке ми поставляємо в Козельщинську лікарню. Раніше це були кошти державного бюджету, соцеконому. Сьогодні це різні контакти із благодійниками. Таке медичне обладнання – великий технологічний стрибок. Адже за допомогою нього прямо під час операції можна зробити діагностику у цифровому режимі. Це набагато дасть нам більше спроможність працювати з хірургічними, тим більше з хлопцями, ті, що поранені. Вам дякуємо, голові дякуємо за те, що допомагають. Я думаю, що лікарня буде розвиватись в подальшому. Все залежить від того, як буде складуватися обстановка. Також нардепи показали обладнання, за допомогою якого українські захисники проходять реабілітаційні процедури після поранень. Після поранень, після переломів, надзвичайно важлива річ. Тут прямо такий чудо-столик такий, він робить чудеса. Буквально за тиждень вже ми міряємо, ергометром міряємо силу м'язів, то за тиждень на 2-3 кілограми прямо. Окрім цього, голова громади Олександр Троцький разом із народним депутатом України Олексієм Мовчаном оглянули укриття навчальних закладів. Тут було десь землі, так, грубо кажучи. Це все заглиблювалося, щоб можна було проходити. Потім витяжки. Зрозуміло, що їх не було. І тепер вони є. Тут, наприклад, у цій локації ця витяжка, там далі інша витяжка. Ось, для прикладу, зрозуміло. Тобто ефект світло є, вона заряджається. Світла не стало, і дітям не страшно. Діти – головний пріоритет Козельщинської територіальної громади. Саме тому наразі ведуться роботи з покращення умов перебування малечі у школах та садочках. У нас в громаді велика родина, головні діти. Дякуючи захисникам України, маємо можливість сьогодні трішки зміцнювати матеріально-технічну базу закладів освіти, термомодернізувати її, ремонтувати, будувати укриття і таким чином створювати кращі умови для майбутніх поколінь. Дякую Олексію Мовчану за те, що постійно взаємодіє з нами і допомагає розвивати охорону здоров'я. Козельщинська територіальна громада неймовірно щира та працелюбна, запевняє народний депутат України Олексій Мовчан. Я особисто дуже люблю Козельщинську громаду, поважаю голову громади, тому що він господарник, він відноситься до громади як до свого дому. Тобто там завжди комфортно, чисто, якісні дороги, нормальні умови для життя. Продовжуємо разом працювати, підтримуємо один одного і підтримуємо Козельщинську громаду, людей, для того, щоб навіть під час війни умови для життя там були якісними. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.